Ми, як депутати Тернопільської обласної ради, вимагаємо Міністерство культури спільно з головою Тернопільської облдержадміністрації визначити порядок проведення позачергового богослужіння між конфесіями, які заявили про згоду об'єднатися в Українську помісну автокефальну православну церкву, та врегулювати графік богослужінь в храмах Почаївської лаври разом з представниками церкви та насельників лаври. Друге, управління Національної поліції Тернопільської області, управління Служби безпеки України Тернопільської області посилити охорону Почаївської лаври, забезпечити безпеку вірян та духовенства під час проведення почергового богослужіння, розслідувати факти розпалення між національної та міжконфесійної ворожнечі та факти можливого зникнення духовних та історичних цінностей Почаївської лаври. Третє, розглянути це звернення першим на наступному пленарному засіданні Тернопільської обласної ради. Голова обласної державної адміністрації, ви будете здивовані, навіть Віктор вчора зможе зробити. І разом ми з вами разом тут всі взяти. Тому що Почаївська лавра, Свято-Успенський собор перебуває на балансі державного історико-архітектурного заповідника. Причому Почаївсько-Кременецького. Тому формулювання дати доручення Барні, воно як мінімум є неправильним з точки зору юриспруденції. Якщо ми не хочемо, щоб з нас сміялися, я би пропонував допрацювати текст звернення, зробити його мудрим і його проголосувати на наступному засіданні сесії Тернопільської обласної ради. Управління культури депутатської комісії з питань культури і питань регламенту депутатської постійної комісії і всі керівники фракцій. Це буде спільна комісія, яка напрацює пропозиції для того, щоб ми їх розглянули на наступному пленарному засіданні. А зараз ставлю на голосування, щоб це питання ми почали розгляд на п'ятому пленарному засіданні.